8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Зустріч лідерів нормандської четвірки може відбутися у Парижі. Про це у кулуарах саміту G7 повідомила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, підготовку вже розпочали. Нагадаю, ініціював переговори в нормандському форматі президент України Володимир Зеленський. Він закликав лідерів країн четвірки терміново зібратися для збереження мирного процесу на Донбасі та узгодження наступних дій, спрямованих на остаточне врегулювання конфлікту. Востаннє нормандська четвірка зустрічалася восени 16-го року. На сході попередньої доби один боєць загинув. Ще троє зазнали поранень наслідок ворожих обстрілів. Противник 13 разів порушував режим тиші. Окупанти атакували позиції українських підрозділів з гранатометів, великокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї. У Дніпрі під час затримання грабіжника поранено поліцейського. В одному з районів міста невідомий зірвав із шиї дівчини золотий ланцюжок і кинувся навтьоки. Оперативник узявся його наздоганяти. Підозрюваний відкрив вогонь і поранив правоохоронця в ногу. Однак сховатися нападникові не вдалося. Його затримали у власному помешканні. За фактом замаху на життя поліцейського відкрито кримінальне провадження. І у Дніпрі родичі загиблих, волонтери, спортсмени та чиновники пробігли милю пам'яті. Так вони долучилися до всеукраїнської акції «Шануй воїнів, біжу за героїв України». Від початку російської агресії на сході України полягло понад 500 військовослужбовців з Дніпропетровщини. З прапором всеукраїнської акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України» спортсмени подолали понад 5 кілометрів. Біжали ми в темпі 5 хвилин на кілометр, десь так, може, чуть швидше. Стартували ми біля танку, там теж, де прапора. Це була найдовша дистанція. Далі меморіальну милю спортсмени бігли разом з родичами загиблих військових, учасниками бойових дій та волонтерами. Олексій біжить на знак пам'яті про бойового побратима Артема Скалозуба. Шановую побратима, мого товариша бойового, це молодший брат, він також служив з нами. Старший брат прийшов, молодший не видержав і також прийшов за старшим 25-ту бригаду. І був збитий літак під Луганськом, Іл-76, і Артем Скалозуб був в цьому літаку. Софія Мельник через бойові дії у 2015-му втратила чоловіка. Володимир служив у 17-й танковій бригаді. Жінка каже, досі не може змиритися зі смертю коханого. Таке не забудеться і, мабуть, прийшла за чоловіка, якби в підтримку, але дуже люблю Україну. І я хочу, щоб був мир, щоб ці втрати, щоб вони були не даремно, щоб люди пам'ятали їх. Щоб пам'ятали ім'я кожного військовослужбовця, який віддав життя за мир, на футболках учасників забігу прописані імена та прізвища. На їхню честь меморіальну милю 1600 метрів учасники подолали за лічені хвилини. Це пам'ять і це дуже важливо не тільки для тих, чиї родини ми підтримуємо, а для всіх мешканців України, бо це пам'ять про тих, хто відстоює наше мирне життя. Дніпропетровщина зазнала найбільших втрат за роки війни на Донбасі. З бойових дій додому не повернувся 561 військовослужбовець. Анастасія Старовойт, Олена Менделюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер. У Карпатах на горі Піп-Іван пошкодили обладнання обсерваторії на понад півмільйона гривень. Хулігани вилізли на мідний дах і зламали систему громовідведення. Вишкетників намагалися зупинити чергові рятувального посту, але вони втекли. Нині порушників розшукує поліція. Їх зафіксували камери відеоспостереження. Обсерваторія на вершині гори Піп-Іван розташована на території Верховинського району на висоті понад 2000 метрів. Від 2012 року два університети при Карпатах. Карпатський національний спільно з Варшавським розпочали її відбудову. Наразі споруда зачинена для туристів. Поліція порушила кримінальне провадження через обвал мосту у Харкові. Аварія сталася напередодні на ділянці дороги над залізницею. Провалилася частина шляхопроводу, зруйнована опора. Постраждалих немає. Міст збудований 42 роки тому. За підсумками торішньої експертизи, до аварійних не належав.
В автодорі, кажуть, частина споруди могла завалитися через проїзд перевантаженого ваговозу. Переправу відновлюватимуть після чергової експертизи. До розслідування долучилася і поліція. Винуватцям загрожує до 5 років позбавлення волі. В Україні зростає кількість трудових мігрантів. Нині, за офіційними даними, їх майже 3,5 мільйони. За неофіційними – удвічі більше. В середньому працювати за кордон щодня виїжджає майже 1000 людей, переважно молодь. Чому їдуть та чи планують повертатися, розкаже Жанна Дучак. Максимові лише 20. На заробітки в Польщу подався відразу після закінчення коледжу. Збирає там печериці. Тепер ось приїхав додому, уперше за 2 місяці, щоб святкувати в колі сім'ї день народження. І зразу назад. В Україні на даний момент я ще не бачу свого майбутнього. Може, це з часом. Надіємося, що рік-два і будуть якісь зміни. На даний момент змін ніяких немає і зарплати я заробити не можу для того, щоб потримати себе на місці. Потенційна трудова іммігрантка і 25-літня Яна. Я працювала в банку, я працювала на підприємстві. Якось не вистачає. На підприємстві, коли я працювала, зарплата була 5 тисяч. Потім найбільша зарплата, яку я тут отримувала, 6. За кордоном за роботу в офісі Яні пообіцяли $1000. Можливість добре заробити – головна причина, чому так багато українців зважуються на трудову еміграцію, кажуть експерти. Найбільше їдуть до Польщі. Торік поляки надали нашим громадянам майже 2 мільйони робочих віз. Зараз літом трошки менше людей виїжджає, можна так сказати. Найбільше виїжджає десь так весною. Люди їдуть переважно на сезонні роботи. Виїжджають різні люди. І вік різний також. Як і молоді, так і старші. Тож потік молодих кваліфікованих кадрів навряд чи вдасться зупинити, кажуть фахівці. Навпаки, найближчим часом він може зрости. З 1 серпня у Польщі скасували податок на доходи для молодих працівників віком до 26 років. Це рішення вбиває відразу 2 зайців, зупиняє відтік власних мізків і привертає на ринок ще більше молоді з України. Молодіжі дуже багато їде. 10% 60 молоді. Дуже багато. А що молодь має тут робити? Ніхто не хоче працювати за, як то кажуть, 300-400 гривень день. Більшість – це що залишається. А в Україні вже нині відчувається кадровий голод, наголошують експерти. Дедалі більше вітчизняних компаній не можуть закрити вакансії. Тоді як лише з цього автовокзалу Івано-Франківську до Західної Європи щодня вирушають десятки автобусів із заробітчанами. Жан Тучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У Барселоні через бомбу евакуювали популярний пляж. Снаряд часів громадянської війни в Іспанії виявив дайвер за 25 метрів від берега. На місце прибули піротехніки, вони оглянули знахідку і підтвердили її давнє походження. Деактивувати небезпечний снаряд мають у понеділок. Ми хотіли скупатися, але висів червоний прапор. Також ми почули оголошення про бомбу. Це нас приголомшило. Ми думали, що пляж закритий через бактерії чи якесь нещастя. Але аж ніяк не чекали, що справа у бомбі з часів громадянської війни. Влада Індонезії планує закрити для туристів острів Комодо та відселити з нього жителів. Це пов'язано із програмою збереження місцевих драконів, унікальних комодських варанів. Тамтешній національний парк – єдине місце на планеті, де найбільші сучасні ящерки мешкають у дикій природі. Разом з тим, у подальшому уряд має намір збудувати люксові курорти поряд із заповідником. Мовляв, так буде менше шкоди для довкілля. Ці плани обурюють екологів та громадськість. Якщо вони закриють острів, аби поліпшити життя варанів, це добре. Але якщо хочуть будувати чи відкрити курорти, це погана ідея. Бо туристи приїздять сюди, щоб побачити драконів і місцевий колорит. І аж ніяк не величезні споруди чи фешенебельні пляжі. Ми всі одвіку живемо тут, на цьому острові. Якщо нам накажуть виїжджати, ми не погодимося. Бо тут могили моїх пращурів, моїх батьків. Що з ними буде? У Токіо вже готуються до літньої Олімпіади 2020. Перевіряли систему громадського транспорту. Автобуси, які перевозитимуть тисячі атлетів зі спортивних баз до стадіонів. Щоб уникнути заторів і вкластися у графік, у деяких частинах мегаполіса перекрили рух транспорту. Нагадаю, Олімпійські ігри в японській столиці триватимуть із 24 липня до 9 серпня наступного року. Ну і наразі це поки що все.
Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.